Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року. Здавня в культурі різних народів світу волосю надавали особливого значення. Здатність волосся швидко рости в уявленнях давніх людей зближувала його з рослинністю. Недарма в українській мові поширені такі порівняння людини. Росте як бур'ян при дорозі, дівчина як калина, синочки як дубочки, голівка як маківка, скрипить як старе дерево. Вигляд волосся, його густота, довжина, охайність та колір – вказували на приналежність до дикого світу природи чи культурного світу людини. Не випадково більшість міфологічних істот – чортів, водяників, дітьків, лісовиків, мавок – мають довге розкуйовджене волосся. Густий волосяний покрив по тілу, що символізує їх приналежність до потойбічного світу. Водночас людське волосся охайно зачесане та підстрижене – ознака цивілізованого суспільства. Волосся часто ставало засобом магічного впливу. Щоб застерегтись від причарування, заборонялось користуватися чужим гребінцем і позичати свій. Волосся, що випало, не можна було викидати на вулицю, щоб його не розніс вітер і не боліла голова. Наші предки вірили, що волосся має чудодійні властивості. Воно відігравало значну роль у родинних і календарних обрядах, а втрата волосся, облесіння, пов'язувалось із нечистою силою. Партнер проекту «Справжнє живе». Добрі традиції з 1851 року.